Всім привіт! Ви на каналі GenDDL. І зараз ми починаємо виживання в новому світі і спробуємо пройти весь Майнкрафт від початку до кінця. Будемо грати без креативу в класичний Майнкрафт. Я сподіваюся, це буде дуже цікаво, і кожного разу, коли ми граємо, щось нове і незвичайне трапляється на нашому шляху, тому я думаю, це буде досить цікаво. Ну що ж, почнемо виживати. Давайте знайдемо для початку якесь цікаве місце, де почати нашу гру. Не хотілося б починати її в самому-самому початку, де ми заспавнились, тому краще знайдемо щось цікавіше. Для того, щоб знайти якесь гарне місце, можливо поселення, чи якесь мальовниче місце, нам потрібно трошки пробігтись. А якщо ви фанат Майнкрафту, то обов'язково поставте лайк під цим відео. Ось ми знайшли перше поселення. Подивимось, чи є тут щось цікаве. Знайдемо, можливо, якісь ресурси. Перше, що ми знайшли, це трошки їжі. Будиночки тут досить гарні, але їх небагато. І місце, насправді, мені не дуже подобається, тому, мабуть, ми просто зберемо всі ресурси в цьому поселенні і вирушимо далі. Ми знайшли пусті карти. Вгору підніматись була погана ідея, тому що я не дуже люблю сніг. Але давайте дослідимо, що є в інших будиночках. Ми вже знайшли перші обладунки. Зробимо верстак, щоб дещо скрафтити. Сподіваюсь, селяни не будуть заперечувати, що я розберу частину їхнього будинку. Робимо перші дерев'яні інструменти. Відремонтуємо будиночок. Добре, ми знайшли бібліотеку, і це нам дуже пощастило. Я думаю, варто зібрати всі ресурси, які тут є. І до вечора потрібно вирушати далі на пошуки наступного поселення або якогось гарного місця. Також збираємо сіно, тому що воно нам знадобиться для виживання. І, звісно, візьмемо з собою ліжко. Мабуть, знову продовжуємо наш шлях по морю. Так пересуватись значно швидше, і ми швидше знайдемо щось цікаве. Це лише перша серія з багатьох серій про виживання в Майнкрафт. Якщо ви хочете не пропустити наступні серії, обов'язково підписуйтесь, там буде набагато цікавіше. Продовжимо шукати гарне місце, де ми почнемо наше виживання. Нам пощастило, і в горах ми помітили деяке залізо. Нам потрібно його зібрати, тому що в нас ще досі дерев'яні інструменти. Швиденько збираємо залізо. Я думаю, ми не будемо витрачати часу і відразу його переплавимо просто тут, на місці. Якраз використаємо наші дерев'яні інструменти в якості палива. І замість них зробимо кам'яні. У нас тепер є 4 залізних злитки, ми можемо скрафтити собі кайло. І продовжимо наш шлях. Поки ми плили, ми знайшли зруйнований портал. І завжди біля порталів можна знайти скриню. Тут є втопленики, але ми швиденько забираємо все, що тут є. Обсидіан, також
трошки заліза, золота. І тікаємо, поки топовники до нас не добрались. Далі продовжимо наш шлях по узбережжю. Можливо, нам вдасться знайти щось цікаве в цьому лісі. Ми знайшли зруйнований корабель, а в ньому ще одну скриню. Поглянемо, що є в цій скрині. Тут лише папір і карта. Але по цій карті скарбів, можливо, ми знайдемо щось цікаве. Зараз не будемо витрачати на це час. Нам потрібно знайти десь місце, де переночувати, тому що вночі почали спавнитись зомбі, і в нас ще не дуже гарна ситуація, щоб з ними битись, у нас немає обладунків. Нарешті ми знаходимо гарне поселення. Нам потрібно швидко переночувати, поки лучник нас не пристрілив. Розберемось з ними вранці. Так, сподіваюсь, всі зомбі зараз згорять. Поглянемо на це поселення. Воно дуже гарне, велике. Навколо багато місця, гарний пейзаж. Тому, я думаю, ми тут зупинимось і почнемо нашу гру з цього поселення. Поглянемо, що є в скринях. Я думаю, ми вже достатньо багато назбирали ресурсів для того, щоб десь зупинитись і почати нашу гру. Ну що ж, це була лише перша серія нашого виживання. Попереду ще багато нових серій, тому підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть свої коментарі під відео. Ви були на каналі GenDDL. До зустрічі в новому відео.